А ми з вами далі розглянемо, значить, куди ж просто задачу. Куди ж просто задачу. Яка розв'язується швидко за допомогою ймовірності алгоритму. Куди розв'язуємо. Значить, окремо розв'язуємо. Поставлено задачу. Значить, F. Ну, L, так, дельта. L, так. І, значить, існує. Вдох, так, що існує альфа, така, що ДФ, це альфа, це не більше, ніж одна четверта. Ну, альфа не більше. Треба знайти альфа. А тобто розглянемо задачу, коли відомо, що для функції f існує ну, дуже-дуже гарний статистичний аналог, який дуже-дуже близько знаходиться рівнення. Ну що це рівність означає? Що вони співпадаються, та функція f та її статистичний аналог не більш ніж у 25% підних набору. Тобто, f співпадає з деякою лінійною функцією майже у 75% кодів. Це дуже логічно. Майже у 75% вони співпадають на відсотках. А тільки там ось, десь на 1,4 не співпадають. Отакий вектор альфа, якщо він існує, він однозначно визначається. Тобто перше зауваження, що зазначення альфа існує тільки один зазначений вектор альфа. Чому? Тому що якщо і два є таких, ну тобто, якщо DF, L альфа, один вище, так? І два вище. То оскільки де є метрику, так? Вісім. Між двома цими. Між двома цими функціями. Суматовими функціями L-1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 -
А отже, я вищуюся на друга 1 мінус 5, то зараз я для різних. Для різних. Прокурив альфа 11, 2. Вона дає мені точно одній, одній другій. Дивіться, припустимо, що альфа 1 і альфа 2 різні. Да? І обидва задовольняються значенням ігнорів. Де ця метрика? Тобто нерівність трикутника є. Да? Де відстань між двома такими є не більше, ніж відстань від L1 до F плюс відстань від F до L2. Да? Тобто емоції, значення отримаємо тут одна друга. А тут буде лише. Ну, тобто це менше, ніж одна друга. Да? Це де є відстань між двома лінійними функціями. Відстань між двома лінійними функціями є відстань між сумою цих лінійних функцій, да? І нулем. А лінійна функція зрівноважена, вона приймає половину нулів, да? На половині фізики, на полі формальній нулем, на іншій половині. Тобто
ця стратегія одні і другої, а з іншого боку вона менш ніж одна друга отримуємо, та пропущена розстрілка. Ну, отже, протиріччя і свідчить, що шуканий вектор альфа, так і треба знайти, він завжди один. Якщо він тільки існує, так, якщо він є, то він один, задача поставлена коректно. Так? Тобто треба знайти саме унікальний об'єкт, який існує за умови. І скільки у нас так перерви? І після перерви ми з вами з'ясуємо, як це зробити. Швидко. Це константа. Це невідомо. Да? Невідома константа. І треба знайти цю константу. Відносно вагації, відносно вагогену для поділення на два степені.
Ну, давай, Люба. Згенеруємо. Згенеруємо. Для оцінювання ваги згенеруємо незалежно випадкові величини X1 і так далі XT з рівномірним розподілом. З рівномірним розподілом на множині ваги. Так, якщо тут така статистика, сума F індекс P середнє значення, є менш ніж одна група, то вважаємо, ну, що ми вважаємо, контрольне запитання. То це яким повинно бути? Ми обчислюємо, що ну, середню вагу, та кількість одиниць, число одиниць є менше, ніж одна друга, тобто тут ймовірність співпадання чим буде менше. Ну, і як то у протилежному випадку, так, вважаємо, що це один. Ну, зрозуміло, що цей алгоритм буде надійно оцінювати значення С, якщо тільки число запитів до таких векторів буде достатньо великим. Так? Як оцінити те, вибрати те, так? Щоб отримати належну ймовірність помилки алгоритму. В принципі, відомо, використовуючи нерівність Чернова, чи Гроздова, чи нерівність великих відхилень у схемі Бернуллі фактично. Давайте оцінимо ймовірність помилки. Оцінимо ймовірність помилки алгоритму. Ну, під ймовірністю помилки тут розуміється середнє значення. Одна друга. За умови, що вірні з того, що FX на рівні одиниці є не більше, так і це є. Щось не те.
там. Просто там на рівні все таке, там майже рівно одна друга відділилася. Тут одна друга. Ну просто ж ми рівні з того, що f від x не дорівнює одиниці, при c дорівнює нулю. Правильно розумію? Що ж це? Ну, перший випадок. А помилка, коли буде помилка? Перший випадок. Так, це ось така нерівність. За умови, да, тому що f є такою, що оця нерівність виповнюється. А, значить, алгоритм, який ми застосовуємо, дає відповідь для цього. Що це нуль. Так? Тоді там має бути ще одна ймовірність. Має бути ймовірність того, що виконується така умовна ймовірність, і це дорівнює нулю. Ну, ось вона. Ну, так це просто тут у нас виходить, що одна друга множиться на нерівність, да. А в нас має бути одна друга, яка множиться на ймовірність нерівності. А, я забув написати. Оце мається на увазі. Оце мається. У нас все хоче, що у нас одна вторая вважається на нерівність. Так. Ну, просто в нас тоді все одно в нас виходить, що одна друга множиться не на ймовірність якоїсь події, а одна друга множиться ніби як не просто на нерівність. Ні, ну тут так. Ну, так там просто треба всюди ймовірність написати. Дужка. Має бути просто ще одна ймовірність. Сума ймовірність. Помилка відбувається, ну це запис, дійсно, це запис, некоректний запис, ви правильно. Помилка відбувається, коли значить, це, та, фактичне значення, це одиниця, та, алгоритм відповідає. Ну, це отримано за допомогою алгоритму, та, нульну, та, або функція f, да? Значить, відпадає, тобто фактичне значення це, фактичне значення, це вже, пусто, так, да? А алгоритм відповідає, що це один. Якщо трапляється помилка, да, ймовірність помилки розраховується відносно чого? Де ймовірностний простір, де будується все. Ймовірностний простір складається з усіх двійкових факторів довжини n. Да? Ймовірність помилки підраховується відносно оцих, да, незалежних випадкових рівноймовірних факторів. Да? Оце ймовірність помилки. Тобто ця ймовірність, да, не має відношення до ймовірності, про яку ми говоримо, коли розглядаємо ці вектори. Перший випадок. Функція f є така, що вона саме від одиниці, да, відрізняється на малу величину. Так? F не співпадає з одиницею на маленьку величину. Та алгоритм каже, що вона з нулем не співпадає. Та, або навпаки, функція з нулем не співпадає на маленьку величину. Алгоритм каже, що навпаки, та, з одиничною.
функцію. Ну, як розрахувати цю ймовірність помилки? Ймовірність першого, а після ймовірність? Оця статистика, да? Це приймає значення. Оця статистика. Да? Тобто це в нас є нулем, коли оця статистика якою повинна бути, щоб ми сказали, що все нуль. Менше, щоб помилка, да? Щоб відбулась помилка. Да? Менш ніж одна друга. Да? В той час я оця ймовірність. Да? Щось я зробив. Одна друга, мінус епсилон. Одна друга, плюс епсилон. Так? Математичне сподівання цієї суми. Це видно. Оця ймовірність, ну, навпаки, да? Що F дорівнює одиниці. Що в такий випадок має місце? Так? Алгоритм каже, який ми виконуємо, що це є нуль. Що відбувається? Оця статистика приймає значення, що і менше, ніж однієї другої. А середнє значення цієї величини
статистика приймає значення ось тут, а середнє значення знаходиться ось тут. Давайте її якось позначимо. Нехай це буде СІТ. От сама СІТ. Значення самої випадкової величини СІТ знаходиться тут. Воно є менш, ніж та друга. А середнє значення цієї величини, за умовою, да, буде отут. Навпаки, да, може бути, сама випадкова величина потрапляє у цей інтервал від однієї другої до плюс-мінус нечинності, да, а середнє значення буде вищим. Зрозумілося? Ну, тобто критерії будуються саме таким чином, да, щоб виконувалися ці умови. Ми дивимося на значення цієї випадкової величини ΧТ. Де воно знаходиться? Якщо воно менше, ніж одна друга, ми кажемо, що змістити треба, да? Тобто взяти це треба таким, щоб рівнює. Якщо більш, ніж одна друга, кажемо, що це треба взяти навпаки. Таким, значить, що... Ну, тобто, от більше, да? Така границя. Чи це така межа, точніше, та, за межами якої значення випадкової величини, за межами якої, впливає на висновок, значення це. Якщо менше, ніж одна друга, кажемо, це друга нам помилка. Помилка відбувається, коли навпаки, СІТ попало сюди, та, а і середнє значення знаходиться тут. Та. Тому ймовірність помилки буде не більш, ніж ну, подвоєна ймовірність відхилення. Від ну, тобто, одна друга плюс епсилон мінус одна друга, да, принаймні. Відстань між середнім значенням і фактичним значенням буде ніяк не менше, ніж різниця між одним з цих двох. Перед тим, як розв'язувати задачу, давайте допоміжну задачу. Річ просто, до якої зводиться нас. Так, допоміжна задача. Нехай функція f доведена, задана за допомогою оратора. Причому відомо, да, що її вага відносна не вища, ніж одна друга, один мінус ешка. Не так. Це константа. Це невідомо. Да, невідома константа. І треба знайти цю константу. І треба знайти, до якої саме вона є близькою. Тобто вона, ну, якщо це є одиниця, так, то значить, f є близькою до нуля. Зрозуміло, так, про що йдеться.
Якщо навпаки, то F буде плоскою до одиниці. Ну, тобто відомо, що функція F ну, дуже незрівноважна. На величину, да? Ось таку, дуже незрівноважна. Вона або зміщена, так би мовити, в область нулів, або зміщена в область одиниці. Можна її знати. І треба з'ясувати, в якій бік саме вона незрівноважна. Тобто знайти сюди все. Як розв'язується ця задача? Функція взята за допомогою оракулу. І що ми можемо зробити? Ми можемо оцінити її відносну вагу. А вже ж знаходження це. Алгоритми його вірності. Тобто він може спускатися поводу. Так. Але тим вірності поводу ми можемо зробити як завгодно малою, використовуючи тільки полінеміальну від n кількість запитів до R. Оцінимо статистично відносно вагу функції. Відносно вага – це відносно вага гену для поділок на два ступені. Якщо обчислюємо, що ну, середню вагу, так, кількість одиниць, число одиниць є менше, ніж одна друга, тобто тут ймовірність співпадання з чим буде менше. Ну, правильно. Ну і як то у протилежному випадку, так, вважаємо, що це одиниць. Зрозуміло, що цей алгоритм да, буде надійно оцінювати значення С, якщо тільки число запитів до ораку, таких векторів, буде достатньо великим. Да? Як оцінити Т, вибрати Т, да? Щоб отримати належну ймовірність помилки алгоритму, в принципі відомо, використовуючи нерівність Чернова, чи Гроздина, чи на рівні з великих відхилень у схемі бінорних факторів. Давайте оцінимо ймовірність помилки. Оцінимо ймовірність помилки. Тут розуміється середнє значення, так? Одна друга.
За умови, що вірний строк, що FX деталірує сутінниці є не більше, так і це є нулем, так? Плюс це значення це може бути, та формула повної ймовірності. Це може приймати два значення, бо нуль або одиниця. Ми вважаємо, що вони рівно ймовірні апріорі. Тобто ми бажаємо побудувати алгоритм таким чином, щоб незалежно від значення це, і при це, яке дорівнює нуль, і при це, яке дорівнює одиниці, відповідна ймовірність помилки алгоритму була менше за нуль величини. Так, і ми беремо просто повну суму цих ймовірностей. Тобто, якщо це в нас, якщо ця умова виконується, так, то це є одиницею. Так? А помилка виявляється, коли щось не те. Просто там рівність, коли менше рівно одна друга виділилася. Тут одна друга. Ну просто ж ймовірність того, що f від x не дорівнює одиниці, при це дорівнює нулю. Правильно розумію? Що за це? Ну, перший випадок. А помилка, коли буде помилка? Перший випадок. Так, ось така нерівність. За умовою, так, тобто F є такою, що оця нерівність виконується. А, значить, алгоритм, який ми застосовуємо, дає відповідь для це. Що це нуль. Так? Тоді там має бути ще одна ймовірність. Має бути ймовірність того, що виконується така умовна ймовірність, і це дорівнює нулю. Ну, ось вона. Ну, так це просто тут у нас виходить, що одна друга множиться на нерівність, да. А в нас має бути одна друга, яка множиться на ймовірність нерівності. А, я забув написати. Оце мається на увазі. Оце мається. У нас тут виходить, що у нас одна вторая вважається на неравенство. Так. Ну, просто в нас тоді все одно в нас виходить, що одна друга множиться не на ймовірність якоїсь події, а одна друга множиться ніби як не просто на нерівність. Ні, ну тут так. Ну, так там просто треба всюди не ймовірність дописати. Дужка. Має бути просто ще одна ймовірність. Сума ймовірність. Помилка відбувається, ну це запис, дійсно, це запис, некоректний запис, ви правильно. Помилка відбувається, коли значить, це та фактичне значення, це одиниця, та алгоритм відповідає. Ну,
це отримано за допомогою алгоритму, да? Мінімум, так? Або другий закон. Функція F, да? Значить, відпадає, тобто фактичне значення C. Фактичне значення, це вже
Тобто фактично, да, ймовірність помилки оцінюється зверху, да, ймовірністю від схилення. Ймовірністю теж того, що ця сума, да, відхилиться від середнього значення. Що в такий випадок має місце? Так? Алгоритм каже, який ми виконуємо, що це є нуль. Що відбувається? Оця статистика приймає значення, що і менше, ніж однієї другої. А середнє значення цієї величини. Статистика приймає значення ось тут, а середнє значення знаходиться ось тут. Давайте її.